Ще один мільйон гривень виділять на розвиток Тернопільського аеропорту. Вуличне освітлення планують замінити у чотирьох селах на Збаражчині Колодному, Решнівці, Шинківцях та Булязубах. Загальна протяжність 10 кілометрів. Наразі замінили ліхтарі на вулицях Колодного та шинківців. Реконструкцію вуличних мереж для підключення вуличного освітлення проводять у Збараському районі. Наразі замінили ліхтарі на вулицях у селі Шимківці та Колодно. Роботи виконали на півтора кілометри. Гроші з державної субвенції для Колодненської об'єднаної територіальної громади. Подані проекти в був, і Я думаю, що ну, от липень місяць на закінченні, що на початку серпня ми вже почнемо працювати згідно даних проєктів. Загалом на реконструкцію вуличного освітлення спрямують 775 тисяч гривень субвенції. Жителі села вже відчули зміни. кажуть, вуличками тепер ходити вночі не страшно. Перше світилося з 8 до 12, а тепер сказали, що 8 годин літній час то зробили на 10 годину до першої. Освітлюється.